У драмтеатрі зібралося кілька десятків дітей, які виготовляли печиво, збирали ягоди, колядували, організовували міні-ярмарки, робили і продавали прикраси. І таким чином збирали гроші на потреби захисників. 9-річний Захар Новомлинський збирав сестрою ягоди і продавав. Гроші віддавав Збройним силам України. На питання «Чому?» відповів. Мені найбільше подобаються наші українські воєнні. Стараємося підтримувати наших воєнних, які борються за наше мирне життя. Наш батько зараз служить в Збройних силах. 13-річний Микола Козира зі Збаража допомагати воїнам взявся минулого літа. Хлопець створив групу у Фейсбуці і там щодня виставляв на продаж різні товари, а також щодня продавав їх у місті. Не вистачало там то карематів, то не вистачало бронежилетів. І я сказав мамі, що я би хотів долучитися до того, щоб зібрати кошти їм на допомогу військовим, які дають нам чисте небо над головою. Мама і брат долучалися, ми пекли торти всякі, кекси, печення, ну таке різне. Ми пекли, і я ходив по Збаражу, по місту, продавав це все. За 2 місяці хлопець зібрав і передав збаравським волонтерам близько 12 тисяч гривень. Сьогодні йому та іншим дітям області, які допомагали донатами нашій армії, вручили персональні грамоти, підписані головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним. Хоч якимось чином дітей відзначити за їх внесок. Суми різні. І є діти, які багато зібрали досить грошей. Знаю, якісь там поза 40 тисяч навіть були, але ми не робили акцент на тому, що хто більше зібрав, той більше заслуговує, скажімо, поваги. Поваги заслуговують всі діти, які зібрали чи менше грошей, чи більше, незалежно від суми. Одна з наймолодших волонтерок – Катерина. Їй 5 років. Дівчина грає на бандурі, бо… Бо вона дуже українська. У січні вона з братом та дітьми з Великобірківського ліцею брала участь у вертепі. В церкві зібрали гроші і нам дали всі люди гроші. І ми дали нашим солдатам, і ми вже їм дали, і вони дуже класні. Я їх дуже люблю. Таким чином діти зібрали близько 23 тисяч гривень. Був збір на автомобілі, вони вирішили всі віддати гроші тут. Жодна дитина не сказала, що давайте купимо цукерки, бо то багато грошей. Всі взагалі. Наоборот, ще куди, ще куди, ще йдемо, ще йдемо. Нам мало, нам ще треба. Вже нормально назвали, ще йдемо, ще йдемо. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.